Прямо зараз я кручу педалі по усіх континентах Землі. Позаду вже 25 тисяч кілометрів. А в цьому епізоді триває мій велетенський відрізок шляху через усю Австралію. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. По кількох насичених днях у столиці штату Південна Австралія я знову рушаю в дорогу до західного краю континенту. Але щойно я виїхав за місто, як несподівано знайшов попутника. Уявляєте, просто проїжджаю повз маленьке містечко, бачу, велосипедист відпочиває біля лавочки. З польським прапором я підходжу, кажу честь, а це Войтек. І він навіть подорожує так само, як і я, і зараз їде до Перта, тобто нам по дорозі. Виявилось, що Войтек мандрує не просто для задоволення, а ще й з дуже благородною метою. Podróżuję na rowerze i pomagam w tym momencie potrzebującej chorej dziewczynce. Każdy mój kilometr przejechany przeze mnie po Australii to jest 3,60 zł, czyli około $1 amerykański. Każdy kilometr jest płacony przez ludzi, których mam tu na koszulce, dla właśnie bardzo potrzebującej dziewczynki żyjącej w Polsce. Ci ludzie wspierają mnie, bym mógł podróżować. Ci ludzie też pomagają, żebym mógł jeździć i podróżować. I to są ludzie, którzy płacą za te kilometry. Отже, тепер план такий, ми з Войтеком вирушаємо зараз спільно в дорогу і проїдемо сьогодні скільки? 60 кілометрів, так? 60 кілометрів. Сьогодні плануємо і зупинитися навіть ще з одним велосипедистом, тому що буде друг Войтека. So your friend is coming from Perth? From Perth to Sydney. Yeah, so he goes Across with me. Yes, opposite side. Okay. Nice. Тож сьогодні день зустрічі велосипедистів. До цього часу я їхав маленькими доріжками, а зараз ми з Войтеком виїжджаємо на хайвей номер 1 і прямуємо до наступного містечка. І це та сама траса номер 1, котра йде по всьому периметру Австралії. Це унікальність цієї дороги. Тобто ви можете всю Австралію об'їхати по одній дорозі. По дорозі номер 1, ось цій. Я не мав спільної велопоїздки із будь-ким вже дуже давно, тож зустріти компаньйона та ще й поляка було для мене радісною несподіванкою, котра бодай коротко зробила мій одноманітний шлях трішки інакшим. Зараз будемо мати невеличку перерву, пообідаємо тут на автозаправці. Не вдалося знайти місце, щоб посидіти, але велосипедистам, як ми, це ж не звикати, просто стоячи поїсти. Бадьоро подолавши 60 кілометрів, ми опиняємось у маленькому містечку Порт Вейкфілд. Тут нас чекає Войтеків земляк і приятель Міхал, такий же завзятий веловолоцюга. Рухаючись в протилежному напрямку, він вже подолав найскладнішу частину подорожі, включно з екстремально пустельною рівниною на Ларбор, яка і в мене, і у Войтека попереду. Ми зупиняємось у пабі, аби погомоніти про мандрівницькі пригоди. Хто з пивом, а хто з чаєм. Tu jest taka niewielka droga, o zobacz sobie. To jest oczywiście asfaltowa. Зараз Міхал розказує, як він долав дистанцію, тому що, Міхал, you just came from Perth, right? Yes. І сьогодні він зробив 130 кілометрів, 130. Is it your normal daily distance or you can make less or big? Sometimes normal. Sometimes I drive to 117, 118 sometimes. Oh, really? Yeah. What was the wind for you? Was it in your face or in your back? Or Only face. Face? Yeah, only every day. You are unlucky. Yes, this is crazy. And with the wind in the face, you did more than 100 daily. Yes. Oh, you are a cool guy. I don't know. Yeah.
You started in Dushanbe? Yes, Dushanbe, All right. and down to the Murgab. Хлопці насправді проїхали в різних подорожах вже багато місць світу. І зараз Войтик мені розказує, як він на Памір їздив, уявляєте? So this is your Instagram? Yes. Rovер to є то є свят. свят. Yes. Yes. That's true. На ночівлю стаємо на території автозаправки, запитавши дозволу. Oh, you're using some high technology. Wow. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Do zobaczenia. Have a nice Good luck. rest of your trip. Yeah, thank you. Good luck. Рано вранці ми прощаємося з Міхалом. Він продовжує рух до Сіднея, а ми прямуємо у протилежний бік далі на захід. Так само, як і я, Войтик надає перевагу сніданку не відразу зранку, а після невеличкої подоланої дистанції. Тож ми зупиняємось кілометрів за 15. Жодної цивілізації, але так навіть цікавіше. І як ви можете побачити, мух стає все більше і більше. І кажуть, що там далі в пустелі нас чекає просто пекельна кількість мух. Good. No flies, it's good. Як бачите, Войтик підготувався краще, ніж я. Мені треба теж дещо подумати про це. Войтик готує мюслі на вогні, а я маю окріп для чаю ще з заправки. Натрапили ось на таке солене озеро, і тут ось відкладення солі можна дивитися. Можна назбирати солі навіть, я думаю. Ось вам справжнісінька сіль. Тільки широкі простори фермерських полів і одноманітна миготлива смуга дороги у нас перед очима цього дня. Спека і вітер також не були нашими союзниками. Тож під вечір, через 100 кілометрів, ми були добряче вимотані, коли прибули до місця запланованої зупинки. І тут мали чудову можливість відпочити в комфорті. Прекрасний вечір в людей по Warm Showers. Ми сьогодні гостюємо у Марка і Поле. Yeah, thank you. Thank you very much for inviting us. Yeah, і Войтик тут. І Буріто тут. А зранку наші з Войтиком шляхи розійшлися. Okay, Wally. Thank you. Yeah, thank you, my friend. Thanks. It was fantastic to be with you this couple of days. Maybe see you later. Yeah, why not? Наші режими подорожі трішки відрізняються. До того ж, я, як завжди, маю роботу над відео. Бай-бай. Bye. Сьогодні дощовий день, і для мене є логічним зупинитися на цей день і постояти, попрацювати над моїм проєктом, над двоколісними хроніками, тому що мені все одно час від часу треба це робити. Але Войтик, він такий жорсткіший хлопець, він їде за будь-яких умов. Я думаю, що зараз почне для нього дощити і протягом всього дня, але він буде шпарити, шпарити і шпарити до самого Перта без зупинок. І крім можливості попрацювати, я мав цікаве спілкування з новими друзями. Пола працює в якомусь державному департаменті і працює з корінним населенням аборигенів.
і в тому числі в глибинці, наприклад, таке містечко, як Еліс Спрінгс, якщо ви подивитесь на мапі, це самий центр Австралії. І от вона мені зараз розповідає дуже такі незвичні факти, які мене вражають про життя аборигенів. So Paula, you told me that there are a lot of Aboriginal people who never goes to school, they don't have a birth certificate for their babies. Is it correct? That's right. It's not, there are some that live in remote parts of Australia whose births aren't registered, which means that they might have problems going to school. They might be missing school altogether. And also, once people get old enough to be able to require money for themselves, to get a job or to get any social support payment, they need a birth certificate. And if they haven't been registered, it's quite a process to be able to be registered as somebody who was born in Australia to be able to receive income, whatever that looks like, whether that's a job or whether that's social support money. We're helping people understand where their money is coming from, if they have money, how much they have, what they could do with it. So being able to hold your money for long enough to provide food for your family for generally 2 weeks before you're paid again, whether that's employment or social services. Sometimes an Aboriginal person might be set up 3, 4 or 5 times as 5 different people despite them being the same person, because it's really difficult to pull together all the identification documents, and then we need to go back. That's one of the things that we help with. We need to go back and get them back to their actual identity so that they're the same person across all of the government departments. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Наступного дня я знову в дорозі. Погода все ще дуже похмура, але вже без дощу. І це непогані умови, аби без екстриму подолати заплановані 110 кілометрів. На цьому відрізку я проїжджаю повз останні невисокі гори. Далі понад 2000 кілометрів, тобто більша частина мого австралійського маршруту – це лише рівнини аж до самого західного берега. Це місто Порт-Огаста, і я шукаю адресу, де мене чекають по Warm Showers, де я ночуватиму. І десь зараз, з хвилини на хвилину, Маркусь має мені дзвонити. І в нього є зазвичай півгодини в цей час, це ранок в нього зараз, щоб ми поробили з ним трошки домашку. Сьогодні маємо робити завдання з барабанів, він займається, вчиться грати на барабанах. Так, десь тут. I'm cooking a bolognese. Oh, wow. Yeah, bolognese because I'm long time on the road. I cook mostly with my camping stove, and I like to prepare food. All right. And Michael, he told me that you're coming today, so he was buying some food that you get some good treatment. Yeah. Ось такого мандрівника маю за компаньйона сьогодні в цьому помешканні. Господар цього житла Майкл. А це... Sam. My name is Sam. Sam. Sam, yeah, I'm from Germany, from Berlin. Сем також подорожує велосипедом по усьому світу. І саме за те я люблю Warm Showers, що це часті знайомства з однодумцями і крутими мандрівниками. I arrived in Malaysia, Indonesia, in February, during the rain time. Oh, I'm sorry, my son is calling. Yeah. Алло. Маркусь, привіт. Привіт. Доброго ранку, хлопусько. Як ти спав? То що, маєш півгодинки, щоб зробити вправу з барабанів, правильно? Так. Добре, давай зараз поробимо. Зараз я підключу навушники. This is really, really bad to see that cycles you meet before. Наступного дня знову 100 кілометрів і лише один населений пункт на шляху. Сюди я заїхав по воду. Це гірниче містечко. Тут видобувають щось. Протягом багатьох років це відбувалося і зараз, в принципі, теж. Я ось зараз зустрів чоловіка. Він не зовсім місцевий, але тут мешкає час від часу. І розказує мені, що тут води насправді не так вже й багато, і не так просто її знайти. What they mine in here? So this little town called Iron Knob
It's famous for being the first place in Australia they started to mine iron ore. So they say that it's where the steel industry in Australia started. Oh, wow. And in Sydney Harbour Bridge, the big steel bridge in Sydney, the original steel came from here. Harbour Bridge? Yes. Wow. So if you've been across the Harbour Bridge, Yeah. you've been on steel that came out of here many years ago. That's why I use up here. Окей. Get you some water. Тут навіть кемпінг є і там далі десь музей, але я вже в нього не потрапляю, тому що він зачинений. Вже вечоріє. Але мені чоловік зараз дасть води. Це ось його такий кемпер невеличкий. О, вау. My home. So you travel on it, right? I live in here most of the time, yes. Окей. How much liters you have? 80 litres. 80. 80. Okay. Normally carry. So this water is right from Queensland. This water has travelled 2,500 kilometres from my roof in Queensland to here into your container. Traveling water. Travelling water. Travelling rainwater. Справді тут дуже звично пити дощову воду і дуже багато людей збирають дощову воду з дахів вдома, особливо якщо це якась сільська місцевість. І п'ють її. Це чистенька водичка. Really good. Thank you. Знову вечір у мене і ранок у Марка, тож час на домашнє завдання. Привіт, Маркусь. Як справи? Що, робимо математику? Відтепер і до самого кінця моєї австралійської подорожі я очікую ночувати лише в наметі, оскільки з кожним днем заглиблююсь у все більш безлюдну пустку. І цього вечора зупиняюся майже на узбіччі дороги. Ще подалі від дороги зайти не вдається, тому що насправді скрізь огорожа. Впродовж всіх цих десятків і сотень кілометрів, тому що це фермерські території, звісно, і тут вівці пасуться, і інші різні тварини. І огорожа насправді електрична, тут є струм. Струм має низьку силу, це лише для того, щоб відлякати тварину, котра намагається перескочити. І, в принципі, для людини безпечно. Ну, звісно, там вас дзьобне, якщо ви торкнетесь рукою, але нічого серйозного не станеться. Кручу, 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 кручу педалі. Маленькі містечка все ще трапляються з проміжками у кілька десятків кілометрів, і в кожному є бодай невеличкий продуктовий магазин. Проте я знаю, що незабаром лише автозаправки стануть для мене єдиним варіантом поїсти і купити щось в дорогу. Навіть вже тут, в деяких найменших селах, це єдина опція. Чоловік в попередньому містечку підказав мені це місце, і це насправді класний кемпінг. Люди з караванами приїжджають, ось буквально зараз заїжджають. І він безкоштовний, уявіть собі. І тут все є. Я щойно душ прийняв. Там така система, ви заходите, кидаєте монетку. Важливо приїжджати сюди з монетками, якщо хочете мати душ. $1 монетка – це 2 хвилини гарячої води. Ще тут є ось кухня, наприклад. Усі зручності, все гарненько доглянуто. Все прекрасно. Австралія – розвинута культурна країна для людей. Зупинятися тут на ніч мені було занадто рано, тож я проїхав ще кілометрів 40 і знайшов затишне місце серед природи. А
от наступного дня, натрапивши на подібне і дуже тихе місце, я не втримався і вирішив тут зупинитися раніше, ніж зазвичай. В цьому містечку також є ось такий фрі-кемпінг, велетенська територія. Теж приїжджають люди на кемперах, переважно літні люди, які пенсіонери вже відпочивають і подорожують по всій Австралії. Я ось вчора спілкувався з двома такими, з парою, котра на 3 роки поїхала подорожувати по Австралії. І ось вони зупиняються в таких. І я поставив свій намет в такому приміщенні, де є столики. Там нікого не було, порожньо, ніхто не користувався, тож чому ні. В туалеті чисто, завжди є папір, душ, навіть якщо у вас немає монеток на теплу воду, то холодний душ завжди доступний безкоштовно. Ну і при такій доволі теплій погоді холодний душ – це абсолютно окей для мене. Врешті цей караван-парк виявився для мене ідеальним місцем і спокусив залишитися довше, ніж на 1 ніч. Звісно, я використав цю нагоду знову ж таки для роботи. Чоловік прийшов до мене, каже, пригощаю пивом. І, до речі, в нього дуже класна футболка. You have very nice t-shirt. Psychologist. Yeah. Did you some cycling before or now? Well, I cycled around Tasmania, Tasmania. last week, last month. So I travelled by my motor car. I took from Perth to Melbourne, and then took the ferry to Tasmania. Cycled around Tasmania, ferry back. No, back in the car back home. Oh, good. So you are from Perth? Ah, great. So maybe I will see you there. Yeah, sometime in the future we'll see Who you. knows? Yes. Because I go there. Yep. It'll be quite a long time for you. You've been a bit longer than me. Yeah. Це був Дуглас або просто Даг. І не знаю чому, але у мене справді було відчуття, що ми з ним ще побачимось. Але насправді виявилось, що це не зовсім безкоштовний караван-парк, тому що тут час від часу приходить людина, котра роздає всім ось такі от конвертики, анкетки, які ви заповнюєте, пишете там ваш автомобіль, в даному випадку мій велосипед, і пишете, чи ви використовували електроенергію для автомобіля, чи ні. Це від цього залежить ціна. В даному випадку, хоча я і використовував електрику, але мені сказали, що це дешевша опція, тобто це рахується лише $10 коштує за ніч, тому що оскільки я не з автомобілем, а з наметом і з велосипедом. Отже, я заповнюю ці дані тут в анкеті, кладу сюди ж гроші за 3 ночі, тому що я провів тут 3 ночі, монтував відео, 3 дні монтував, 3 ночі спав. І кладу це все ось в цю скриньку, яка тут міститься. І найдивовижніша річ та, що це все абсолютно на чесному слові, тому що зараз, наприклад, тут нікого немає, ніхто не контролює. Я можу поїхати і не заплатити теоретично. Звісно, я такого не буду робити, я зараз чесно кладу гроші і плачу. Але це вражає справді, що люди так довіряють. Тут немає прохідної шлагбаума, де ти повинен заплатити квиток і там з відміченим часом, який ти провів тут. Ні, ти приїжджаєш, стоїш тут скільки хочеш, днів, ночей, потім чесно кладеш сюди гроші і кидаєш в скриньку. Ось так от це працює в цивілізованому світі. І причому ця людина, жінка в даному випадку, приходить сюди не щодня і не контролює це все, а лише, може, раз чи 2 на тиждень, тому що за ці 3 дні вона приходила сюди лише раз. Ну і зрозуміло, що ці кошти йдуть на утримання цієї території, на догляд, на те, щоб все виглядало файно, і іншим людям було приємно тут зупинятися після нас. І знову неосяжні австралійські простори, які щодня стають дедалі дикішими. І все, що я роблю, це кручу понад 100 кілометрів щодня. А ні, не все, ще ж домашка. Привіт, Маркусь. Привіт. Як справи? Нормально, а в тебе? У мене теж добре. Ну що, робимо англійську?